Російські війська підтвердили просування на північний захід і південний схід від Авдіївки 26 листопада. Про це повідомляє інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри, опубліковані 26 листопада, показують, що російські війська незначно просунулися на північний захід від Красногорівки, сімох кілометрів на північний захід від Авдіївки і в східній частині промислової зони на південно-східній околиці Авдіївки. На відео з геолокацією за 26 листопада видно, як російська бронетехніка атакує українські позиції в північній частині промзони на південно східній околиці Авдіївки. Російські військові блогери переважно стверджували, що російські війська 26 листопада захопили всю промислову зону біля залізничної станції Ясинувата 2 але інститут вивчення війни поки не знайшов візуального підтвердження цих тверджень. 26 листопада російські війська також продовжили наступальні дії на рубежі купянськ сватове Кремінна і підтвердили наступ. Геолокаційні кадри, опубліковані 26 листопада, показують, що російські війська незначно просунулися на південний захід від 1 травневого км кілометри на схід від Куп'янська. У генштабі України повідомили, що українські війська відбили російські атаки поблизу Синьківки – 8 км на північний схід від Куп'янська, Іванівки, 20 кілометрів на південний схід від Куп'янська, Новоселівського, 14 кілометрів на північний захід від Сватового та поблизу Серебрянського лісу, 10 кілометрів на південний захід від Кремінної.